І наша перша тема – це файли. Отже, в курсі програмування ми з вами розглядали різні типи даних, числові типи даних, і далі рядки, списки, кортежі, словники, множини. Отже, ми з вами розглядали різні типи даних. Ну, файли – це ще, можемо розглядати ще один такий тип даних. Отже, що таке файл? Файл від англійського файл – це папка, це одиниця збереження інформації на зовнішньому пристрої комп'ютера. Тобто файли відрізняються тим, що вони зберігаються на дисках, але можуть бути файли, які пов'язані із клавіатурою в режимі введення або з екраном у текстовому режимі, режимі виведення. Це також можна розглядати як файли. Файли, які пов'язані з потоком на друк і так далі. Отже, файл – це таке більш загальне поняття, але загалом, кажучи, це збереження інформації на зовнішньому пристрої комп'ютера. З точки зору програми, файли – це послідовності, як правило, однотипних елементів, в яких в кожний момент часу визначено деякий елемент, що вважається поточним. І файли можна поділити на послідовні файли та файли прямого доступу. У послідовних файлах дані обробляються послідовно від першого до останнього елемента, як правило. У файлах прямого доступу є можливість отримати доступ до довільного елемента файлу, але треба зазначити, що ось ця можливість є, умовно кажучи, дорогою з точки зору реалізації, тобто отримання доступу до довільного елемента файлу є доволі витратною операцією, і якщо ви будете завжди отримувати доступ до довільного елемента файлу, то це може дорого коштувати з точки зору часу виконання. Елементи послідовних файлів та файлів прямого доступу ще називають записами. Також треба зазначити, що окремим видом файлів є звані текстові файли. Текстовий файл складається з символів, які утворюють рядки змінної довжини. Рядки відділяються між собою символами або символами кінця рядка. Тобто текстовий файл взагалі це файл, який складається з символів. Але відрізняється він від просто файлу, що складається з символів, тим, що в текстовому файлі ці символи ще об'єднуються у рядки. Ми можемо розглядати, що текстовий, можемо також сказати, що текстовий файл складається із рядків. А яким чином ці рядки поділяються? Вони поділяються за допомогою спеціальних розділових знаків, це символ або символів кінця рядка. Запитання, якщо є, станом на зараз. Як і для інших типів даних, ми розглянемо носій типу файл, це множина, з якої набувають значень елементи цього типу. В якості моделі ми можемо розглянути таку множину. Нехай А і Б – це послідовності елементів деякого типу Т. А така кришка – це маркер, що не належить Т. Тоді носієм типу файл з елементів типу Т є множина трійок. МФ – це множина таких трійок. А, далі маркер Б. Тобто кожен окремий файл, можна сказати, є трійкою А, маркер Б. Де А і Б – це послідовності елементів типу Т, а маркер – це щось, що не належить типу Т. І насправді маркер позначає поточне місце у файлі і знаходиться перед елементом, що буде оброблятися. Для текстових файлів зазначені послідовності А і Б – це послідовності символів. У
Python більш розвинутими є засоби роботи саме з текстовими файлами. Тому ми здебільшого будемо розглядати саме текстові файли, хоча є і не текстові файли, їх називають ще бінарними, та, як правило, обробляють за допомогою спеціальних модулів. На відміну від раніше розглянутих типів, ми не будемо виділяти окремо операції відношення та інструкції для файлів, а розглянемо просто дії над файлами. Переважна більшість дій над файлами у Python є інструкціями. Отже, розглянемо, що можна робити із файлами у Python. По-перше, це відкриття файлу та закриття файлу, а також читання з файлу та запису файлу. Це основні дії, які можна робити над файлом. Відкриття файлу у Python позначається так. F присвоїти open від fname і mode. Отже, ось таким чином викликається open від fname і mode. Fname – це ім'я файлу з точки зору операційної системи, а mode – це режим роботи з файлом. І fname та mode – це рядки. Тобто fname – це рядок, це ім'я файлу з точки зору операційної системи, як правило, це саме ім'я файлу, потім, можливо, шлях до файлу на деякому диску, вже це ім'я файлу. Далі mode – це режим роботи з файлом, для якого відкривається файл. І fname, і mode – це рядки. F – це той файл, який ми відкрили, з яким ми далі можемо проводити інші дії. Отже, до того, як ми відкрили файл, ми з ним нічого робити не можемо. Рядок mode повинен набувати одного з наступних значень. R – рядок R – це відкриття існуючого текстового файлу для читання. W – це створення нового текстового файлу для подальшого запису. Якщо ж файл з таким ім'ям вже існує, то якщо ви вибираєте режим W, то існуючий файл буде стертий і ви будете працювати, починаючи із порожнього файлу. Далі. А – відкриття існуючого текстового файлу для додавання даних у кінець файлу. Отже, ви відкриваєте існуючий файл і далі можете додавати якісь дані в кінець. Файл, на відміну від W режиму, при цьому не буде витиратися. Далі, RB – відкриття існуючого бінарного файлу для читання. Тобто тут відкриття не текстового файлу, бінарного файлу для читання. WB – відповідно створення нового бінарного файлу для подальшого запису. І AB – відкриття існуючого бінарного файлу для додавання даних у кінець файлу. Тепер R+ – відкриття існуючого текстового файлу для читання або запису. R плюс B – відкриття існуючого бінарного файлу для читання або запису. R плюс і R плюс B використовуються для файлів прямого доступу. Закриття раніше відкритого файлу позначається як f.close. F.close закриває файл, після f.close ніякі дії над файлом більше неможливі. Запитання. Розглянемо тепер читання з файлу та запису файлу. Може, для читання всього вмісту файлу використовують read. Наприклад, cmd присвоїти f.read, читає весь міст файлу в зміну cmd. А якщо це текстовий файл, то cmd буде рядком. Для читання n байтів від положення маркера можна застосувати таке sl присвоїти f.read від n. Тоді буде прочитано n байтів від точного положення маркеру у файлі. Для текстових файлів також можна вказати читання одного або всіх рядків такого файлу. Тут треба трошки внести, можливо, ясність у термінологію. Отже, у нас були рядки символів, які ми з вами розглядали. Це такі рядки, які складаються із символів. Є поняття рядка файлу. Рядка файлу, тобто і там рядок. Але це трошки різні речі, які не тотожні.
Отже, рядок мається на увазі текстового файлу. Це один рядок файлу, який завершується символом розділювача або символами розділюючими рядків. Це один рядок текстового файлу. Що стосується просто рядка, який ми з вами розглядали, то там можуть бути довільні символи, і там немає такого поняття, як окремі якісь символи розділюючі. Це поняття може застосувати для файлів, для текстових. Отже, для текстових файлів можна вказати читання або одного або всіх рядків такого файлу. Отже, в крапка readline це прочитати один рядок, починаючи з поточного положення маркеру, записати результат у line і прочитати всі рядки файлу line з list, присвоїти в крапка readlines. Результатом буде список рядків текстового файлу. При цьому після readline або readlines у рядках цього текстового файлу будуть залишатися ці символи розділюючі рядки. Вони будуть стояти в кінці. Точніше, для Python буде стояти один символ розділювача. Це буде символ, який називається оберемна коса риска N. Ми з вами його вже розглядали, коли розглядали певні спеціальні символи, так звані ескейп послідовності. Отже, символ переходу на новий рядок, ось це оберемна коса риска N. І він буде зберігатись під час читання з файлу. Тобто, якщо ви прочитаєте рядок з файлу, то ви побачите, якщо ви його покажете, то ви побачите, що в кінці знаходиться цей символ оберемна коса риска N. Для читання рядків файлу можна також застосувати цикл. Як інший варіант, for line in f виконати p, де f – це наш файл, p – це деяка інструкція, line – це рядок файлу, який ми отримаємо із файлу. Якщо читання файлу здійснюється по окремих рядках, то повернення read або readline порожнього рядка означає досягнення кінця файлу. Отже, якщо ми після звернення до файлу з read або readline отримуємо порожній рядок, то це означає, що ми досягли кінця файлу і далі нам просуватися немає куди. Запитання ще, будь ласка. Запису файлу. Для запису інформації у файл використовують write. f.write.vites записує рядок s у файл. При цьому для запису текстового файлу S повинен бути рядком, а для запису бінарний файл так званим рядком байтів. Для запису файлу списку рядків треба написати таке f.writeLines від linesList, де linesList – це список рядків. Він буде записаний у файл F. Write та writeLines не додають до рядків символ переходу на новий рядок обернена коса риска N. Про це варто пам'ятати. Тому у випадках, якщо рядки файлу формуються у програмі, цей символ треба додавати до рядків самостійно. Якщо ви формуєте рядки для запису у текстовий файл у програмі, то ви маєте самостійно додавати в кінець рядка символ оберемна коса риска N. Інакше, якщо ви використовуєте write, або writeLines, то ці символи не потраплять у файл. До чого це призведе? До того, що візуально у вас файл буде складатись з одного довгого-довгого рядка. У вас файл, рядки у текстовому файлі не будуть виділені. Ви їх не побачите. Ще одним способом запису у текстовий файл є використання print. Відомого нам print, але з ще одним ключовим параметром файлу. Тобто ви можете написати printS і файл дорівнює F, і тоді це виведення буде спрямовано у файл F. На відміну від write, за угодою print додає символ оберемна коса риска N після рядка S. Це ви бачите тоді, коли, наприклад, за допомогою print просто виводити якісь дані на консоль, ви бачите, що курсор переходить на наступний рядок після завершення попереднього рядка. Це і спричинено тим, що в кінці print додає символ оберемна коса риска N.
запитання. Будь ласка, запитання, якщо вони є. Немає. Немає запитань. Розглянемо приклад. Стиснути текстовий файл шляхом видалення зайвих пропусків між словами та на початку і в кінці рядків. Ну, тобто у файлі є файл текстовий, у файлі є слова в кожному рядку, які можуть бути розділені одним або декількома пропусками, також на початку рядка і в кінці рядка можуть бути пропуски. Або, умовно кажучи, стиснути цей файл так, щоб між словами залишився рівно один пропуск, і щоб не було пропусків на початку та в кінці рядка. А рядки треба зберегти так, як вони були, тобто, щоб структура файлу у нас зберігалася. Зараз подивимося на програму, яка це робить. Значить, що ми робимо тут? Ми вводимо ім'я файлу, який ми хочемо перетворити, ну і далі робимо ім'я результуючого файлу, це буде ім'я вхідного файлу, і додаємо в кінець підкреслення compressed, для того, щоб ім'я результуючого файлу відрізнялось від імені вхідного файлу. Далі відкриваємо вхідний та результуючий файли. Вхідний для читання, як текстовий файл, результуючий для запису, як, знову ж таки, текстовий файл. І після цього починаємо перебирати рядки вхідного файлу. Line.inf. Ми спочатку робимо список слів за допомогою split. Ну, треба зазначити, що split видаляє не тільки пропуски між словами, але і обернення, якщо не писати параметрів, то не тільки там довільна кількість пропусків є символом розділювачем, але і обернення писариски M, також будуть видалені, і в нас буде в X просто список слів. А далі рядок, який треба вивести, це буде пропуск .join від X. І додати обернення посади з керівника. Тобто ми будуємо рядок для запису файлу результату. З цього списку робимо join. Відповідно, отримуємо рядок між словами один пропуск. На початку, в кінці рядка пропусків немає. І додаємо в кінець символ обернення посади з керівника. І записуємо цей рядок у файл g. Після циклу ми так зробили для всіх рядків файлу і виконали наше завдання, і ми можемо закрити і файл F, і файл G. Можемо закрити ось таким чином. Давайте запитання, якщо вони є з приводу тексту цієї програми. У мене є запитання. Ми маємо завжди, як я розумію, закривати файли. А якщо їх в кінці коду не закрити, це якось повлияє на сам код, на його роботу? Дивіться, дійсно, файли треба закривати. Якщо ви не закрили файл, то після завершення програми всі відкриті файли будуть закриті. Тобто, якщо ви просто відкрили якийсь один файл і не закрили, якщо ви з файлу просто читаєте, то всі файли будуть закриті. І тут начебто і не критично закривати ці файли. Але якщо у вас є якась функція, скажімо, в якій ви відкриваєте новий файл, щось в ньому робите і закриваєте потім цей файл, там, або щось читаєте, то якщо ви цю функцію виключите певну кількість разів і не будете закривати файл, то операційна система потім
вийде зі своїх ресурсів, тобто в будь-якій операційній системі є такий ресурс, як одночасна кількість відкритих файлів. Python звертається саме до операційної системи з запитом відкрити файл, коли ви викликаєте open. І відповідно може не вистачити так званих дескрипторів файлу, і якщо їх не вистачить, то програма просто аварійно завершиться. Тобто це перша небезпека. Друга небезпека від незакриття файлу полягає у записі у файлу. Як відбувається запис у файл? Запис у файл відбувається із так званою буферизацією. Тобто є у пам'яті якийсь об'єм даних, якась частина пам'яті, яка виділяється під так званий буфер, що використовується для запису у файл. І поки цей буфер не наповнюється повністю, цей буфер у файл реально не записується. Це робиться для пришвидшення операцій запису, ну і читання, до речі, також відбувається з буферизацією. Такої поки але тут важливо для запису. Якщо цей запис буфер не наповнився, то файл він не потрапить. Що у вас відбувається, якщо ви пишете щось у файл і не закрили цей файл? Означає, що останній вміст, остання частина, яка була в буфері, у вас у файл не потрапить. Ви вважаєте, що ви щось в файл записали, а насправді ні. І це, звичайно, дуже погано. Тому файл обов'язково треба закривати. Все, що ви відкрили, треба закривати за собою, чистити. Давайте ще питання. Нема більше питань. Отже, ми розглянули цей, не розглянули цей приклад, я просто текст вам показав, поки що ми його не запускали. Ну, давайте подивимось, тут є десь у мене такий файл, ось test.txt, є такий файл, який ми можемо подивитись. Отже, ось цей файл. Бачите, що тут є якісь слова, які розділені, тут три рядки, і тут є ось слова, тут є на початку, в кінці рядка, є тут пропуски між словами, більше ніж один пропуск, один словом ось такий файл. Давайте його спробуємо стиснути і запустити нашу програму. Давайте запустимо тест. XT. І все спрацювало. Подивимось тепер на результат. Тест.txt compressed. Ви бачите, що сьогоднішня дата і теперішній час. Отже, подивимось на що у нас відбулося. Цей файл стиснений, вже на початку, в кінці пропусків немає, між словами по одному пропуску. Тобто те, що треба було, ми це зробили. Ще запитання, можливо, якщо є. Ви бачите стандартний сценарій обробки файлів, принаймні для послідовних файлів. Відкриваємо файл, читаємо щось із файлу, далі якимось чином обробляємо і закриваємо файл. В даному випадку ми читаємо все і все ж записуємо у інший файл. Але робимо це по рядках. Це також стандартний спосіб обробки, принаймні для текстових файлів. Так, давайте ще запитання, якщо не є. Нема. Йдемо далі. Додаткові дії над файлами. До додаткових дій ми віднесемо обчислення поточної позиції маркеру у файлі f.tell. Та встановлення позиції маркеру у файлі f.seqvtn. f.tell повертає результат. Це точна позиція маркеру у файлі. f.seq встановлює маркер у файлі на відповідну позицію. Ці дії визначені для файлів, які обробляють як файли прямого доступу. Отже, ми можемо там встановлювати маркер, як було сказано, перед довільним елементом, для цього використовується f.seq, ну і ми можемо дізнатися, перед яким елементом встановлено маркер f.tell. Результат – це номер байту відносно початку файлу. Або аргумент fseq – це також номер байту відносно початку файлу.
Запитання. Запис та читання з текстового файлу не текстових значень. Це доволі часта задача, коли треба прочитати з текстового файлу якісь значення, які мають потім в програмі бути не текстовими, або навпаки, треба записати у текстовий файл значення, які є не текстовими. Якщо потрібно записати у текстову файл текстові значення, то ці значення треба спочатку перетворити у рядки якимось чином. Таке перетворення досягається застосуванням функції формат або функції str. Ще один варіант – це використати print замість write, оскільки print сам перетворює те, що він показує у рядки. Тобто спочатку перетворює в рядок, а потім показує. Відповідно, якщо print буде писати файл, то print буде перетворювати у рядок і потім записувати у файл, у текстовий. А після читання з файлу рядків, що містять нетекстові значення, треба конвертувати ці рядки у відповідні значення. Ось так. Таким чином. Розглянемо відразу приклад. Числа та добуток двох поліномів, степені та коефіцієнти яких записані у текстових файлах. Поліном, що є результатом, також записати у файл. Нехай буде спочатку версія 1, потім у нас буде версія 2 цього прикладу. Будемо вважати, що у кожному файлу записано спочатку, у кожному рядку нашого текстового файлу для полінома записано спочатку степень, а потім коефіцієнт при цій степені через 1 або декілька пропусків. Ось, нехай кожний рядок нашого файлу має такий вигляд. Як приклад, ми можемо подивитися, тут є декілька файлів, прикладів, sp1.txt, наприклад. Вже ви бачите степень, потім через пропуск коефіцієнт. Степень через пропуск коефіцієнт. Ось так. Ось таким чином у нас записані дані для полінома. І звичайно, що файл цей текстовий. Якщо файл текстовий, то все це записано в ньому у вигляді рядків. Але нам треба перетворити ці рядки у числа і потім попрацювати з поліномами. Потім треба буде знову записати у інший файл результат. Тут треба буде обчислити добуток двох поліномів. А потім поліном, що є результатом, це треба буде також записати у файл. Ось таке завдання. У нас відповідно файл polynom.io. Це виведення з поліному. І тут ми імпортуємо модуль роботи з полін► полономами, які ми розглядали у нашій темі модулі. Нагадаю, що це був за модуль роботи з полінономами. Ось поліном той. Розглядали ми в минулому нашому курсі програмування у минулому семестрі. Ось такий модуль роботи з поліномами. Поліном представлений у вигляді словника, степінь ключ, коефіцієнт значення, зберігається тільки степені з ненульовими коефіцієнтами. Ну і далі функції input полі це введення поліному з клавіатури, str to полі перетворення рядка у поліном, print полі показати поліном у вигляді рядка, value полі числення значення поліному .tx, сам полі – це сума полін## P1 і P2, div полі – це різниця поліномів, відповідно P1 і P2, mult полі – це добуток поліномів P1 і P2, і дирів полі – обчислення n-ї похідної поліному P з огудою n дорівнює одиниці. Так, отже, ось цей модуль. Далі тут була реалізація, яка зараз нас не цікавить, тому що зараз у нас інше питання. І тепер з використанням ось цього модуля нам треба прочитати поліном з файлу далі число та добуток двох поліномів і записати результат також у файл. Отже, нам знадобиться, що нам знадобиться mult полі для того, щоб обчислити добуток двох поліномів. Все інше, на жаль, цього модуля не знадобиться.
Що ми тут зробимо тепер у нашому прикладі? Ми напишемо функцію файл input полі, яка вводить поліном із текстового файлу з ім'ям fname. Приклад такого файлу ми бачили перед початком нашого прикладу. Вже нам треба ввести поліном і побудувати словник з степенями та коефіцієнтами. Тобто степінь – ключ, коефіцієнт – значення для ненульових коефіцієнтів. Що ми робимо? Спочатку це буде результат порожній словник. Далі відкриваємо файл з ім'ям fname, де зберігаються коефіцієнти степені полінома, і перебираємо всі рядки файлу. Далі, якщо у нас рядок не порожній, тобто якщо в рядку щось є, це означає, що його довжина більше одиниці, бо якщо в рядку тільки обернена коса риска n, то довжина буде дорівнювати одиниці, якщо в рядку нічого немає, то довжина буде дорівнювати нулю. Вже там щось є тільки тоді, коли довжина більше одиниці. Якщо більше одиниці, то відповідно застосовуємо спліт для того, щоб отримати список із двох підрядків. Перший підрядок – це в нас буде степінь, другий підрядок буде коефіцієнт. Далі перетворимо відповідно степені у ціле, а коефіцієнт у дійсне число рядка. І запишемо у словник pk та присвоїмо tc. Після чого перевіряємо, якщо len від p дорівнює нулю, може бути таке, що нам і порожній файл підсунули для нашого поліному. Ну, для того, щоб все нормально працювало далі, ми p нульове присвоїмо. Це буде поліном із одного елемента, степінь нульова і коефіцієнт дорівнює нулю. Тобто це поліном нуль просто. В будь-якому випадку ми закриваємо наш файл і додаємо цей словник p. Давайте запитання, якщо вони є. Запитань. Далі файл print poly – це друга функція, яка виводить поліном у файл. P – це поліном у вигляді словника, fname – це ім'я файлу, в який треба вивести цей поліном. Отже, відкриваємо файл для запису в режимі W. І далі for k in p. Тобто перебираємо усі ключі поліному. Нагадаю, що ключ у нас – це степінь. А значення цього елементу словника – це коефіцієнт. І записуємо файл рядки за допомогою функції формат. Тобто print 0,1, формат від k, pk. Тобто k в нас це буде степінь поліному, а pk це буде коефіцієнт. І файл дорівнює f означає, що все це ми будемо записувати в файл f. Оберна коса риска n тут додається, тому нічого додавати не треба, ну і закриваємо файл. Насправді ми могли б просто написати без функції формат, ми могли б написати просто print k і pk файл дорівнює f, був би той самий результат, оскільки print сам перетворює відповідні числа, цілі і дійсні у рядки. Не обов'язково було тут використовувати функцію формату. Запитання, якщо є, з приводу файлу print poly. Немає. Запитань. Отже, йдемо далі. І далі ми, якщо цей модуль є головним, fname дорівнює main, то тоді нам треба ввести ім'я файлу для першого поліному, ім'я файлу для другого поліному і ім'я файлу для поліному доводку. Вводимо ці три імені. І далі вводимо два поліноми із файлів за допомогою нашої функції файл input poly p1 і p2. Обчислюємо їх добуток. p3 присвоїти поліном мал полі від p1 і p2. І далі виводимо результат у файл, файл print poly від p3 name3. Тобто ми використовуємо
або функції з модулю Polynom, або в функції з нашого модулю, який дозволяє нам ввести Polynom з файлу текстового і вивести Polynom у текстовий файл. Запитання. Немає запитань. Давайте запустимо цю програму. Отже, p1.txt. Це файл Polynom 1. Файл Polynom 2 буде p2.txt. І файл Polynom добутку p3.txt. Ну і далі все зробилось. Результат ми можемо побачити у каталозі. Отже, p1.txt ми вже бачили. Це ось такий Polynom. 3,4х квадрат плюс 1,1. Далі p2 в нас ось такий Polynom. Степень 1, коефіцієнт 2,3, степень 2, 1,8. Тобто 1,8х квадрат плюс 2,3х. Ось такий у нас Polynom P2. Ну і добуток цих двох поліномів буде у нас у файлі P3. Вже ви бачите, що тут 2,53 при першій степені, далі при другій степені ось такий коефіцієнт, при третій степені ось такий коефіцієнт, і при четвертій степені ось такий. Такий коефіцієнт. Ось так відбувається у нас добуток полінумів. Так, запитання, будь ласка, якщо є з приводу результатів. На запитання. Якщо немає запитань, то зробимо перерву приблизно на 5 хвилин. Після перерви продовжимо.
Так, будемо продовжувати. З'явилось питання цього прикладу. Немає питання. Запуск програми з командного рядка та передачі і параметрів. У файлах часто програми нічого, якщо програма працює з файлами, то часто їм взагалі нічого не потрібно виводити у консоль. І ви бачили в наших прикладах, ми можемо просто пропускаємо, запускаємо задачу, і далі вона результат виводить у файл. Часто результат дані також беруться з файлів. Звичайно, що імена цих файлів можуть бути якимись параметрами, їх можна вводити, але ці ж імена можна брати ще з іншого місця. Цим іншим місцем є параметри командного рядка. То ми вже знаємо, що програму Python можна запустити з командного рядка. Ми не часто користуємося цією можливістю, але ще на першій лекції ми розглядали таку можливість, коли програму можна просто запустити з командного рядка і побачити результати, ввести дані, якщо потрібно побачити результати. Але запускаючи програму з командного рядка, можна передати її параметри, вказані у рядку запуску. Параметри передаються просто як рядки, які розділяються між собою пропусками. Загальний синтаксис має такий вигляд: Python, потім program file, далі param1 і так далі param n, де program file – це файл з текстом програми, param1 і так далі param n – це параметри, між якими один або декілька пропусків. Для доступу до параметрів з програми треба імпортувати модуль sys та використати параметри, які зберігаються у змінні sys.rb, де sys.rb – це список рядків. Цей список завжди не порожній, незважаючи на те, передані параметри чи не передані, тому що у елементі sys.rb нульове зберігається ім'я самого файлу програми з цього програм-файлу. А далі вже зберігаються параметри, якщо вони передані в командному рядку. І ці параметри зберігаються, починаючи з sys.rb першому і так далі. Запитання. Давайте це зараз розглянемо. У прикладі обчислити добуток двох полінорів, степені та коефіцієнти, яких записані у текстових файлах. Поліном, що є результатом, також записати у файл. І у версії 2 якраз ми будемо читати параметри із командного рядка. Тобто ми будемо дивитись в командному рядку ім'я файлу для першого поліному, ім'я файлу для другого поліному і ім'я файлу для поліному результату. А потім в програмі будемо використовувати ці дані. Подивимось спочатку на текст програми цієї. Поліном і у версії 2. Імпортуємо sys і імпортуємо модуль, де описано дії над поліномом. Файл input poly у нас не змінюється у порівнянні з першою версією. Файл print poly також не змінюється у порівнянні з першою версією. І далі основна програма, яка змінюється у порівнянні з першою версією. Отже, ми перевіряємо довжину списку sys.rb. Якщо не дорівнює 4, то тоді ми показуємо рядок, як використати цю програму. Чому має дорівнювати 4? Тому що в нас вже було сказано, що в нульовому елементі цього списку знаходиться ім'я самої програми, і потім має бути ще три параметри. Це два вхідних файлу і результуючий файл. І тому всього кількість елементів у списку sys.rb має дорівнювати 4. Вже ми перевіряємо, якщо не дорівнює 4, то щось неправильно, і пишемо таку підказку, що usage, тобто використання, ось таке. Тобто має бути ім'я нашої програми, далі ім'я першого файлу, ім'я другого файлу і ім'я файлу для добутку. А інакше ми отримаємо імена двох вхідних файлів та файлу результату. Name 1 присвоїти sysrgv1, name 2 присвоїти sysrgv2, name 3 присвоїти sysrgv3. Після цього ми вводимо
перший поліном з файлу з ім'ям name1, вводимо другий поліном з файлу з ім'ям name2 і далі отримуємо поліном, отримуємо результат домутку на змінній P3, після цього вводимо цей результат у файл з ім'ям name3. Все. Питання, будь ласка. А можете на секунду підняти код вище, ну, самий верх? Ага. Дякую. Зрозумів. Яке було питання? Я просто цей. Можливо, воно просто не тільки вас цікавить, а ще когось. Яке питання було? Та це просто подивитися точніше. Тому що, ну, мені здалося, що не було введено імпорт поліноми з поліном. Було, було. Зрозумів. Ще питання. Немає питань. Якщо немає питань, то давайте зараз собі тут запустимо командний рядок. Довідемо відповідний каталог наш, в якому всі наші програми, для того, щоб було зручніше набирати команди. Ну і далі. Далі буде. ПО версії 2, далі P1 TXT це перший вхідний файл, P2 TXT це другий вхідний файл, нехай буде P4 TXT це результуючий файл. Ось такі параметри. Запустимо програму, програма відпрацювала, ну, відповідно результат має бути у файлі P4 TXT. Ми бачимо, що є такий файл за сьогоднішню дату і теперішній час. Якщо ми його відкриємо, то бачимо, що тут ті ж самі результати, які були тоді, коли ми запускали першу версію нашої програми, що показує, що принаймні ці дві програми працюють ідентично. Запитання, будь ласка, якщо вони є. Отже, ви так само можете писати програми, які будуть працювати із командного рядка. Так, якщо немає питань, то будемо рухатись далі. Обробка нетекстових файлів. Спочатку розглянемо ікру. Для обробки нетекстових файлів у Python існує декілька модулів. Ну, зокрема, існує спеціальний модуль Pickle. У перекладі з англійського Pickle означає консервування або ж маринування. Отже, мовно кажучи, Pickle дозволяє законсервувати дані, які зберігаються у якихось змінних, а потім відновити їх. Отже, цей модуль містить функції для збереження у файлі та відновлення практично будь-якої змінної з програми у Python. Ця змінна може бути числом, рядком, може бути булівським значенням, далі списком, кортежем, словником, множиною, тобто будь-які дані можна зберегти у файлі за допомогою Pickle, ну і потім можна відновити те, що було збережено. Отже, давайте подивимося, як це робиться. Відкриття та закриття файлу виконується так, як вже було розглянуто, тобто за допомогою open. Значення параметру mode має бути RB або WB, оскільки файл не текстовий, а бінарний файл. А також close – це закриття файлу не відрізняється від того, що ми розглядали раніше. Для використання Pickle спочатку треба імпортувати модуль Pickle наступним чином – import Pickle. Для збереження значення змінної X у відкритому для запису файлі F треба написати таке pickle.dump від X і F. Змінну X зберегти у файлі F.
Для читання значення змінної x з відкритого для читання файлу f треба написати x присвоїти picoload від f. Так, як ми бачимо, працювати з people дуже просто. Дійсно, що вам треба просто зберегти якийсь список, словник, бо там список, який складається з кортежів або ще щось. Ви можете легко це зробити з допомогою people, ну і потім можна швидко відновити те, що ви зберегли. Після цього можна працювати далі. А файл буде зберігатися від виконання до виконання програми. Але треба зважити на те, що цей файл не текстовий. Ну і не текстові файли ви не зможете побачити або обробити за допомогою текстових редакторів. Ви там будете бачити якісь такі символи дивні, як правило, які не мають бути в текстових файлах. Не зможете нормально обробляти ці файли, оскільки вони мають іншу структуру, вони мають інший вигляд. Так, розглянемо приклад. Скласти програму, яка реалізує простий телефонний довідник з функціями створення довідника, додавання запису до довідника, пошуку номера телефону за прізвищем, а також заміни номера телефону новим номером. Буде версія 1. У нас довідник будемо зберігати у словнику з ключами, прізвищами знайомих та зі значеннями номерами телефону. Сам цей словник будемо зберігати у файлі за допомогою pickle і відновлювати із файлу так само за допомогою pickle. Так, давайте подивимось на текст цієї програми. Вже у нас текст RefBook версія 1. В цьому модулі в нас буде декілька функцій по роботі з довідником і буде основна програма. Функції будуть виконувати дії над довідником. Що нам треба робити з довідником? Нам треба створити довідник і записати в нього записів про знайомих, ім'я або прізвище знайомого і номер телефону. Далі треба додати один запис до довідника, треба знайти телефон з прізвищем або за іменем знайомого, і треба замінити номер телефону на новий номер за вказаним прізвищем. Вже кожною з таких чотирьох дій ми будемо виконувати окремою функцією, і відповідно в нас буде чотири функції, буде основна частина програми. Імпорт pickle, імпортуємо модуль pickle, оскільки ми будемо працювати з pickle. Вже почнемо. Створити довідник у файлі з ім'ям filename та записати в нього n записів про знайомих. Отже, ми вводимо кількість записів тут з клавіатури. Далі довідник буде book, спочатку порожній словник, і далі ми in range від n ми вводимо ім'я, прізвище і вводимо номер телефону. Далі створюємо відповідний елемент у нашому словнику. Ключ буде прізвище, а значення номер телефону. І відкриваємо після цього файл для запису F. Далі за допомогою pickle dump записуємо наш словник book у файл і закриваємо файл. Все. Ми створили наш виконний довідник. Запитання, будь ласка. Про додавання одного запису до довідника. Нехай це буде функція, яка називається app.rb. Параметр так само filename ім'я файлу. І доповнює довідник у файлі filename одним записом. Відкриваємо наш довідник спочатку, наш, який знаходиться у файлі filename. Далі за допомогою pickle завантажуємо дані у словник book і закриваємо файл. Після чого ми відкриваємо, вводимо прізвище і телефон для нової особи, після чого записуємо це у наш словник.
О, далі ми відкриваємо файл для запису і записуємо файл за допомогою dump. Pickle dump від букв і F. І закриваємо наш файл. Ми відкрили, прочитали, ввели додаткове значення і далі відкрили для запису, записали і закрили файл. Наступна функція пошуку у нашому довіднику телефону за прізвищем. Отже, функція SearchRB. File name – це ім'я файлу для нашого довідника, а name – це прізвище особи, для якої треба знайти її телефон. Відкриваємо файл для читання в режимі RB. Далі за допомогою Pickle завантажуємо довідник з файлу у словник букв і закриваємо файл, більше він нам не знадобиться. Після чого ми перебираємо усі прізвища. Не перебираємо, запитуємо, якщо прізвище є в нашому словнику, то ми номер телефону буде значення букв з ключем name. А інакше телефон не знайдено, в таких випадках ми будемо повертати порожній рядок. Інакше телефон присвоїти порожній рядок і далі return phone. Повернути наш телефон. Питання. І нарешті Replace RB – замінити телефон на новий телефон для особи з заданим прізвищем. Отже, Replace RB називається функція. File name – ім'я файлу. Далі name – ім'я особи. І new phone – новий номер телефону. Тут відкриваємо файл для читання з ім'ям файл name. Далі за допомогою Pickle завантажуємо довідник. І далі закриваємо файл. Тепер перевіряємо, якщо ім'я особи name входить у наш словник букв, то тоді замінюємо телефон новим. Тоді ми відкриваємо файл для запису, записуємо новий номер телефону у файл і закриваємо файл. А якщо не входить, то нічого не робимо. Запитання з приводу цієї функції, якщо вони є. Запитань. Отже, в мене є невеличке запитання. Виходить до четвертого. Це змінює довідку файл телефон за ім'ям name на new phone. У нас в довіднику всі номера, вони у нас під зміною phone. Якщо ми, наприклад, от за допомогою заміняємо phone на new phone, то воно, це номер телефона під цією ж зміною і залишається new phone. А якщо ми захочемо замінити знову цей самий номер, чи буде працювати він? Ну, дивіться. Два рази змінити. Що таке new phone? Що таке змінна new phone? Це параметр нашої функції. Ви викликали replace RB. Передали якесь значення для цієї змінної new phone. Далі ви тут book від name присвоїли new phone. Ось тут. Після того, як ви book від name присвоїли new phone, то вже у вас у вашому словнику book елемент з ключем name буде мати значення, яке має тут змінна new phone. Тут вже зв'язок розривається. Далі ви можете окремо змінювати new phone, окремо змінювати book.
Що ви далі робите з book? Далі ви записуєте значення book у наш файл pickle. Ось тут. Після цього розривається зв'язок взагалі із book, який тут є в програмі, і book, який є в файлі. Тобто те, що в файлі, вона живе окремо, потім ви можете запустити через рік або через півроку вашу програму. Далі ви можете прочитати, скажімо, знайти номер телефону, і вам вже покаже те, що ви замінили його. Або ви можете ще раз викликати в тій же або в іншій сесії, знову ж таки, замінити номер телефону, надати вже нове значення new phone, і нове значення буде записано у файл. Тобто тут треба ж зважати на області видимості імен і на те, що ви записуєте у файл, те, що зберігається в пам'яті, воно після того, як ви записали файл, може змінюватися окремо. Зрозуміло. Тобто тут все буде працювати нормально, і тут для мене все очевидно. Давайте ще питання. Тепер основна частина програми, яка буде в нас. В основній частині програми в нас файл name, в нас ім'я файлу, присвоюємо просто константне ім'я, нехай це буде ref.dat, такий файл, ім'я файлу довідника, в якому ми будемо ввести наш телефонний довідник. Ну і головна програма це буде цикл з виходом, в якому ми будемо вводити режим роботи і потім відповідно викликати ту функцію, яка відповідає цьому режим роботи. Отже, while true, яка присвоїти input режим роботи від 1 до 5. Режим роботи 1 буде означати створення довідника, 2 – додавання запису до довідника, 3 – пошук у довіднику, 4 – заміна номеру телефону і 5 – вихід із програми. Отже, значення K ми тут аналізуємо в циклі. Якщо K дорівнює одиниці, то викликаємо createRB, передаємо йому ім'я файлнейм. Якщо K дорівнює 2, то викликаємо appRB і передаємо файлнейм, додаємо запис до довідника. Якщо K дорівнює 3, треба знайти номер телефону. Але номер телефону треба знайти за прізвищем, отже тут ми ще запитуємо прізвище, за яким треба знайти номер телефону. Далі викликаємо SearchRB, яке повертає нам значення phone. А далі ми дивимося, якщо ми повернули не порожній рядок, то ми показуємо номер телефону, який ми повернули. А якщо ми наша функція SearchRB повернула порожній рядок, то ми показуємо, що телефон не знайдений. Ось так. Ну і нарешті четвертий можливий режим, кадр рівня 4, це замінити телефону довіднику. Тут ми вводимо прізвище, для якого треба замінити телефон, і вводимо новий номер телефону. А далі викликаємо нашу функцію replaceRB з параметрами filename, name і phone, яка замінює телефон для даної особи. Ну і нарешті, якщо K дорівнює 5, то тоді break, який завершує наш цикл і нашу програму. Запитання, будь ласка. Запитання. Давайте ми запустимо цю програму, побачимо, як вона працює. Режим роботи один. Спочатку створимо довідник з двома записами. Нехай тут буде прізвище А, телефон буде якийсь. Прізвище Б, якийсь інший телефон. Режим роботи 2, скажімо, додати запис. Прізвище С, якийсь третій телефон. Режим роботи 3, наприклад, прізвище А, знайшли номер телефону, тепер замінимо номер телефону, прізвище А, новий телефон, нехай буде. І якщо ми знову ж таки спробуємо знайти,
номер телефону, то ми знайдемо вже цей новий телефон, ну і п'ять завершує роботу нашої програми. Запитання, будь ласка, якщо вони є. Немає. Запитання, отже, ми побачили, як працює спікл, але якщо ми захочемо подивитись на наш файл RefDot, скажімо, за допомогою текстового редактора. Так. То ви бачите, що в нас тут є якісь символи, які не є друкованими, і є якісь тут дані. Так. Одним словом, це не текстовий файл, і ми не можемо з цим файлом працювати як з текстовим. Це бінарний файл. Так, далі йдемо. Є ще один модуль, знову ж таки не один, декілька модулів, які працюють з не текстовими файлами у Python. Зокрема, є ще один модуль, крім Pickle, це є модуль, який називається Shallow. Роботи з нетекстовими файлами, які мають вигляд словника, зручно використовувати ще один модуль Python, який називається Shallow. У перекладі з англійського і ставити на полицю. Тобто Shallow – це полиця, а Shallow – це ставити на полицю. Вже розміщувати дані на якихось полицях. Ці полиці позначаються за допомогою ключів, тобто файлі дані мають структуру словника, і в програмі зручно, щоб вони мали структуру словника. Тоді використовують модуль Shell. Shell створює, окрім основного, ще декілька додаткових службових файлів, що використовуються для організації доступу до даних. Організації доступу до даних. Для використання Shell спочатку треба імпортувати модуль наступним чином. Import Shell. Для того, щоб почати роботу з файлом Shell, треба написати таке x присвоїти shell.open від файлname. Це відповідно відкрити файл з ім'ям FileName, і у кінці роботи закрити файл, як звичайно, x.close. Вже тут не просто open, а shell.open – це відкрити файл за допомогою shell. А між відкриттям та закриттям файлу можна звертати, до файлу можна звертатися як до звичайного словника. Тобто ми можемо щось записувати в словник, щось можемо видаляти, щось можемо додавати, щось можемо змінювати у словнику, тобто працювати як і звичайним словником. Але коли ми робимо close, то поточний стан цього словника буде записано у файлі і зберігатися у файлі. Тобто тут не треба окремо відкривати файл, як у Pickle, треба там окремо закривати, треба, але там це єдина дія, якщо тут. Яку тут треба робити, ну і дані будуть гарантовані у вигляді словника. У Pickle більш гнучка структура, там не тільки словники можуть бути, ще, як було сказано, списки, кортежі, а тут у Shell можуть бути тільки словники. Запитання, що є? Розглянемо приклад, скласти програму, яка реалізує простий телефонний довідник з функціями створення довідника, додавання запису до довідника, пошуку номера телефону за прізвищем, а також зміни номера телефону на новий номер. Версія 2. І ця версія 2 буде використовувати якраз модуль Shell для того, щоб створити, обробити цей телефонний довідник.
оскільки дані у довіднику якраз будуть мати вигляд словника. Отже, що ми тут робимо? Будуть ті ж самі функції, але ми будемо замість пікл використовувати shell. Звичайно, наповнення цієї функції буде трохи відрізнятися від того, що було у першій версії. Вже creator B створює довідник у файлі та записує в нього n записів. Що ми робимо? Відкриваємо ми файл зі словником. До речі, тут треба зазначити, що на відміну від першої версії, тут ми не видаляємо файл. Тобто, якщо був файл, був якийсь довідник, то він буде тут існувати, тобто він не очищується. Так, тому ось тут трошки відрізняється робота від попередньої. Отже, shell open, далі будемо кількість записів і... Звичайно, що ми тут можемо очистити після того, як будуть присвоїти shell of open, ми можемо написати або clear, тобто очистити цей словник, але не будемо це робити, отже, це зараз для нас не суттєво. Вже кількість записів будемо, вводимо прізвище, номер телефону і просто book with name, просто присвоїти фон. Додаємо запис до довідника, після чого book.close, закриваємо наш файл shell. Все. Питання з приводу creator B. Запитань. Appr B додати запис. Тут ми просто відкриваємо. Знову ж таки, бук присвоїти shell open. Далі вводимо прізвище, вводимо номер телефону. Утворюємо новий запис у довіднику і закриваємо. Довідник book.close. PPRB. Питання? Знову немає. Searcher B. Пошук у довіднику номера телефону за прізвищем. Отже, Searcher B від файл name є файл і name це ім'я знайомого, бук присвоїти shell в open від файл name, це відкрити файл зі словником. Так, і перевіряємо, якщо прізвище входить, то тоді ми його повертаємо у вигляді рядка фон, а інакше рядок фон ми робимо порожнім. Ну і бук close це закрити відповідно наш довідник. Повертаємо значення фону. Запитання з приводу Searcher B. Replacer B. Замінити номер телефону у файлі FileName для знайомого з прізвищем Name і на телефонній фоні. Знову ж таки відкриваємо наш довідник. Перевіряємо, якщо прізвище в довіднику, то треба його замінити. А якщо не в довіднику, то нічого не робимо. А в кінці ми закриваємо наш довідник book close. Запитання, які є з приводу replace роби. Ну і основна частина нашої програми. Ім'я файлу файлний нехай буде refs. .dat, тобто з використанням shell. А далі у нас інша частина програми основної не змінюється у порівнянні з першою версією. Тобто, що було для Pickle, те ж саме буде і для shell, оскільки з точки зору зовнішнього використання, використання цих функцій creator B, PPR B, searcher B, replacer B не відрізняються. Ну і тому тут ця частина також не відрізняється. Запитання. Запитань. Давайте запустимо цю програму, побачимо, як вона працює.
режим роботи нехай буде один, кількість записів 2, прізвище А, телефон якийсь такий, прізвище Б, якийсь такий, 2, прізвище С, телефон якийсь третій, режим роботи 3, прізвище Б, номер телефону ось такий. Скажімо, якщо немає номера телефону, то не знайдено. Тепер режим роботи 4, прізвище Б замінити на інший телефон. Режим роботи, знову ж таки, 3, прізвище Б повертає вже змінений телефон. Ну і нарешті режим роботи 5 завершує роботу із програмою. Будь ласка, запитання з приводу цієї другої версії загалом використання Shelf. Якщо ми подивимось на каталог, ми побачимо тут декілька файлів, які мають ім'я RFS, але RFS.dat, RFS.dat, RFS.dir і RFS.borg. Бачите, що тут декілька файлів, які використовує Shelf для роботи. Тобто RFS.dat – це спільний префікс для цих файлів, а далі Shelf створює свої файли зі своїми іменами, своїми розширеннями. І далі працює з цими файлами. Тобто Shelf створює не один файл, а декілька файлів для того, щоб працювати. Результат ми бачили. Якщо ми подивимось на ці RFS.dat, то ми побачимо, що це не текстовий файл. Бачите, що це файл зовсім не текстовий і це файл бінарний, і обробляти за допомогою текстового редактора його або читати не дуже зручно, м'яко кажучи. Можна обробляти за допомогою програми, це зручно. Так, ще запитання? Так, отже, підіб'ємо підсумки до цієї теми. Вже ми розглянули файли, всі типу файл, текстові та нетекстові файли. Також відкриття та закриття файлів, читання з файлу та запису файлу, додаткові дії для файлів, запис та читання з текстового файлу на текстових значень, параметри при запуску програми з командного рядка, а також розглянули обробку нетекстових файлів за допомогою Pickle та Shell. Чи є у когось питання з приводу пунктів цього переліку? Запитань, де прочитати? Це моя книжка, далі Byte of Python, далі LUTS, документація, попередній конспект лекції, це все було, ну і т'юторіал, який також був, але в ньому європейський, але в ньому є окрема глава щодо файлів, окремий розділ, який також можна почитати, там можна подивитись інші приклади, які ми тут не дивились роботи з файлами. Запитання? Якщо запитань немає, то на цьому ми сьогодні завершимо. До побачення. До побачення. Гарного дня.